46-річним тернополянином Юрієм Бачинським прощаються в Домі печалі. Чоловік був стрільцем-санітаром 35-ї окремої стрілецької бригади. Загинув 8 травня поблизу міста Часів-Яр Бахмутського району на Донеччині. Провести в останню дорогу військовослужбовця прийшли рідні, друзі та побратими. Серед них Уляна Білик. Жінка-радіотелефоністка. Служила разом з Юрієм в одній бригаді. Він завжди посміхався. Всі, хто з ним були знайомі, знали, він наповнював просто день радістю. Ми жартували між собою, він коли заходив, то ми казали, смайлик прийшов. Він завжди був усміхнений, позитивний. Дуже любив свою сім'ю, свою родину, свою країну. Казав, що я багатий чоловік, адже в мене супердружина, чудові діти. І він справжній син, герой своєї країни. Далі труну з бійцем несуть на Миколинецьке кладовище. Начальник Тернопільського терцентру комплектування та соцпідтримки Сергій Данилюк зачитує грамоту пошани і скорботи від Валерія Залужного. Як головнокомандувач Збройних сил України, схиляюся перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб, генерал Валерій Залужний. Грамоту разом з прапором України вручають дружині загиблого Наталії Бачинській. Ховають Юрія на Алеї Героїв поруч з бійцями, які загинули за незалежність України. Смерть подолала, і тим, що в гробах життя дарувала. Теща Юрія Бачинського Надія Лумнецька розповіла про зятя. Він дуже добрий, дуже турботливий. Він дійсно санітар, відповідає тому, що він пішов за призванням в армію. Я не можу навіть виразити, не знаходжу слів, наскільки він був порядною, чуйною, гарною людиною. У Юрія залишилися четверо дітей і дружина Наталія. 27 років разом, 28 знайомі, четверо дітей, дуже гарних, добрих. Мені його буде точно не вистачати. Це 28 для когось багато, для когось мало, для мене дуже і дуже мало. Який він був, який в нас дуже вірив. Він завжди розказував, що ми можемо. Підтримував, підштовхував до чогось, гасив всі конфлікти, все вирішувалось дуже просто і легко з ним. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.